3 людини загинули, ще одна травмована. Такі наслідки зіткнення двох залізничних локомотивів поблизу Кривого Рогу, як повідомили у ДСНС. Це сталося на Ганівському кар'єрі о 4-й ранку. Імовірно, аварія трапилася через те, що в одного з поїздів відмовили гальма, і він в'їхав в інший потяг, який саме завантажували. Загиблі – це троє працівників, які перебували в кабіні одного з електровозів. З кабіни іншого машиністів довелося визволяти за допомогою спецзасобів. На місці трагедії працюють рятувальники та правоохоронці. Поліція відкрила кримінальне провадження за фактом порушення правил безпеки.